Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі час прогнозу погоди, чергова в синоптичному штабі Анастасія Пернет. І сьогодні подивимося, що приготували нам вихідні. Сонце продовжує свою лагідну місію і не турбує нас надмірною активністю. Ультрафіолетовий індекс 4,5 не вище. Геомагнітні збурення малопомітні. 26 вересня, субота, суха і сонячна. Температура повітря від 18 до 29 градусів тепла. Атмосферний тиск у межах норми і в цілому день ясний і майже безвітряний. 27 вересня, неділя, ця пані має інший характер. Про нього розкаже вона емоційно, зі сльозами, з 9 до 15 буде злива. А у другій половині дня – затяжний дощ з перервами аж до ранку понеділка. Південно-східний вітер з поривами до 15 метрів за секунду. І температура повітря – плюс 24 максимум. На півдні області, в Марганці та Нікополі, в суботу – плюс 27. Ясно і сухо. Але вітер з поривами до 11 метрів за секунду, натякає, що гроза близько. І вона таки почнеться у неділю, литиме зранку до пізньої ночі 27 вересня. Температура повітря впаде до 22 із плюсом, а південно-східний вітер гулятиме активно, пориви до 19 метрів на секунду. У Жовтих Водах і Кривому Розі картина подібна до інших. Тепла і суха субота, мокра і прохолодна неділя. Але зверніть увагу на тиск атмосфери. Він 27 вересня впаде до низьких цифр. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ – 29, вище нуля в суботу і 22 в неділю. Відчуйте різницю. Субота сонячна і навіть спекотна, а останній день тижня не в гуморі. Дощ не такий потужний, як в інших регіонах області, але теж розтягнеться на цілий день. Ну і вітер у ваших краях теж трохи неврівноважений. І на сам кінець розкажу, скільки ж бабиних літ існує восени і звідки пішла така назва. Синоптики спостерігають три періоди теплої та сухої погоди, які пов'язані з антициклонами. Молоде – з 28 серпня по 11 вересня. Потім старе бабине літо, друга половина вересня – початок жовтня. І третє припадає на кінець другої декади листопада. Після нього зазвичай уже морозно. Такі явища характерні для всіх країн із помірним кліматом, а назву пов'язують із павутинням, яке літає у повітрі, нібито воно нагадує сиве волосся. Але зараз такі сучасні осінні пані, де ви там сивину бачили? Гарних вам кольорів на вихідні, не хворійте, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!